Всім доброго дня! З вами Надія Макаренко і туроператор Travel Designer. Сьогодні ми продовжуємо нашу ініціативу з маленьких міні-вебінарів, присвячених готельній мережі, готелям Мальдів. І сьогодні продовжуємо досліджувати готельну мережу Crown & Chimpa з пані Анною. Сьогодні ми говоримо про ще один їх чарівний готель, готель Куреду. А зараз я буду розповідати вам про не дуже такий типичний готель на Мальдівах. Він називається Куреду. А він також не зовсім новий. Це чотиризірковий готель. Я можу сказати 4, може 4+, але я більше, тому що на фоні наших інших готелів він взагалі по ціні і по набору якихось сервісів він трошки простіший, але в ньому є свої особливинки, звичайно, тому що я завжди люблю повторювати, що на Мальдівах немає поганих готелів, проте трапляються погані продажі. Тобто тоді, коли туристам порадили не той готель, який їм підійшов би. Тому що дуже важливо розуміти, що хочуть самі туристи, і також, що може запропонувати готель. То готель Куреду, він підійде для тих, хто шукає на Мальдівах якогось такого активного відпочинку, тому що готель дуже великий, це третій по розміру, за розміром готель на Мальдівах. Він завдовжки 1 км 800 м, тобто майже 2 км. Він дуже великий, він поділений на 3 різні резорти зі своїм віковим призначенням для туристів, тобто є якісь ліміти, я про них розкажу трошки пізніше. І взагалі-то Куреду, він не відчувається як типовий мальдивський курорт, проте він підійде для тих туристів, які хочуть спробувати поїхати на Мальдіви, але трошки бояться, що будуть сумувати, то такого тут не буде. Але якщо у вас навпаки туристи, які хочуть затишку, такого щось божевільно маленького, щоб стояти на одному місці, озирнутися навколо і побачити лише берег і океан, то, на жаль, Куреду буде не така вже і ідеальна опція. Тому що можна там і загубитись навіть. Мені потребувало мінімум 4-5 разів поїхати туди, щоб взагалі-то зрозуміти, як не загублятися, не загубитися. Тому він дуже великий, але там стільки багато всього. І взагалі-то сюди дуже гарно приїжджати великими компаніями, або якщо у вас є сім'ї з тінейджерами, з підлітками, от там буде взагалі цікаво усім, тому що тим, хто хоче більш приватності, є така можливість. Тим, хто хоче вечірки до ранку, будь ласка, вони в нас є, вони там дійсно великі, дійсно цікаві, дійсно там багато чого можна не лише з привіду розваг вечірніх, а також і спортивні якісь заходи, дуже багато всього. Але почнемо традиційно з того, як ми до нього доїжджаємо. Так як він знаходиться в атолі Лавіані, то можливий лише один засіб – це гідролітак. Гідролітак буде
десь за 45-40 хвилин з Малі аеропорту подорож до Куреду. Звичайно, я не втомлююсь повторювати, що це окрема екскурсія, тому що гідролітак літає дуже низько. Є можливість побачити неймовірні краєвиди і всі ці маленькі островочки, всі ці різні атоли, побачити, як колір океану змінюється залежно від глибини. Тобто це дуже цікаво, ці 45 хвилин, вони минають дуже швидко. Це вже можете мені повірити на слово, і хто ще не спробував це на собі. Проте 45 хвилин нібито звучить як занадто довго. Ні, це не так. Це 45 хвилин задоволення і гарних краєвидів. А і потім наші туристи потрапляють на такий великий-великий острів. Взагалі-то для Мальдив це занадто великий. Проте, як я вже казала, якщо у вас такі туристи дуже активні, яким подобається бути зайнятими увесь час, їм там сподобається неймовірно. Але також, якщо вони хочуть якогось затишку, вони хочуть чогось приватного, є і в нас така можливість тут, тому що, як я вже казала, він поділений на три курорти. А в нас є курорт Сангу, який приймає лише туристів від 18 років і старше. І також в нас є окремий резорт О, як океан О, він приймає від 12 років і більше. Тобто є така можливість бути серед дорослих. Кожен з цих резортів на одному острові, він має свій ресторан, свій бар, свій басейн. Тобто дітлахів не буде, якщо хтось обере для себе категорію в резорті Сангу, то 100% гарантія, що дітлахів не буде ані в ресторані, ані в бару, ані в басейна. Тобто це дуже, дуже цікава штука і дуже багато хто з наших туристів, наших гостей це полюбляє. Не дивлячись на це, що готель відносно бюджетний, відносно, але ми все ж говоримо про Мальдіви, тобто порівнюючи з іншими, і за рахунок того, що він 4-зірковий, в нас ціни не космічні, проте є можливість створити для себе відпустку мрії на Мальдивах і побачити багато чого розташовано всього на одному острові. Також є можливість пожити в різних категоріях номерів. У нас таке також буває, якщо то коли туристи приїжджають і кожні 5-7 днів змінюють кімнату і категорію. То також є така можливість, тобто в них як 2-3 відпустки в одній. Так виглядає острів зверху. Кілометр 800 метрів – це не враховуючи цю піщану косу. Вона дуже довга, але вона змінюється в залежності від рівня океану. Тобто кожні 8 годин вода підіймається, потім опускається, але щось там є. Вона не зникає, тобто незалежно від того, який рівень океану на цю годину, скажімо, все ж таки, навіть якщо це найвищий, там буде якась коса, можна буде пройтись. І що найцікавіше, то що вона дивиться на захід сонця. Тобто прогулятися там, хто мріяв уйти в закат, як то кажуть, то є така можливість. Тобто можна дуже романтично там пройтись. І це місце також популярне для пропозицій. І поруч в нас там є вже весільний павільйон, де ми також можемо зробити церемонію. Звісно, не одразу ж, але все там поруч. І все розраховано на те, щоб вона сказала «да», або він запитав нарешті. І так, тут в нас дуже його, не скажу, що його дуже легко продавати, цей готель, за рахунок
розміру і також за рахунок великої кількості категорій номерів, тому що в нас їх тут 14, навіть вже повинна сказати 15, але дві категорії, вони представлені лише однією вілою, тобто, скажімо так, 13 повноцінних і дві одиничні категорії. Три резорти по роках я вже сказала, тобто є основний резорт, є О-резорт 12+, і Сангу-резорт 18+. Ці надводні віли, вони лише Сангу, і, чесно кажучи, це найгарніша територія острову, тому що тут і лагуна є, і коса, і найкращий ресторан, проте вони не дуже відрізняються один від одного, проте трошки відрізняються. Я казала про Віламенду, про Міру, то що в нас там є два ресторани у попередніх вебінарах, проте їжа однакова. Тут трошки інша історія, тут буде відрізнятися, але відрізняється і ціна відповідно. І трошки покажу, як виглядають номери. Взагалі-то острів дуже зелений, він не новий, звичайно. Було 34 або 35 років вже готелю, тобто ми проводили реновацію у період пандемії, це 19-20 роки до 1000. Ми ще намагаємося щось нове запропонувати нашим туристам, як ото ми відкрили віллу з двома спальнями. На жаль, вона поки що одна в нас така, подивимося, як піде. Відкрили її буквально у лютому, все ще цього місяця, час не сплинає швидко. Добре, тобто тут я раджу дуже-дуже уважно і дуже обережно продавати категорії базові, котрі називаються бангало. Нічого поганого в них немає, проте ми повинні розуміти, що за таку ціну, а вони дійсно дуже недорогі, всі номери в нас продаються на мінімальному типі харчування full board, тобто триразове харчування. І якщо порівняти ціни, то може показатися, що це дуже гарна пропозиція. Так воно і є. Проте, будь ласка, якщо ви продаєте туристам базову категорію тут в Куреду, покажіть їм фотографії, тому що ці вілли, вони не мають власного пляжу бангало. У нас їх три категорії. Є гарден бангало і два пляжні. Дві категорії пляжних. То гарден бангало, то воно буде всередині острову і буде дивитися на іншу категорію віл. Тобто це така друга лінія, як то кажуть, в інших місцях, не на Мальдівах. Але так воно і є. Тобто буде вода, океан, потім буде пляжна вілла, пляжні вілли, і потім гарден бангало. Відповідна ціна, тобто тут все чесно, але, будь ласка, дайте туристам зрозуміти, що воно буде, де воно буде розташоване. І потім в нас йдуть пляжні бангало, то також дуже такі традиційні, це інакший спосіб сказати, трошки старі, старомодні, традиційні хатинки. Дехто називає їх у нас хатинки-мазанки, тому що вони дійсно чимось схожі. Це традиційна технологія будування хатинок на Мальдівах з цеглинки, яка створена з коралів. Проте це не ті модернові віли, які можна побачити в сучасних резортах, які нещодавно побудовані, і навіть в інших категоріях номерів тут у Куреду. То ці хатки-мазанки, вони дуже затишні, особисто я їх дуже полюбляю, коли я їжджу в Куреду, я прошу дати мені одну з них. Чесно кажучи, я на Мальдівах вже 8 років, то мені не так важливо,
де яка там вілла або кімната. В жодному разі не відмовляю їх бронювати, будь ласка, то дійсно дуже гарна пропозиція за ціною, але лише дайте туристам подивитися фотографії, ви збережете собі репутацію і нам також. Вони продаються самі по собі, навіть за рахунок ціни. Далі в нас вже йдуть пляжні, то пляжні віли, то, звичайно, вже повноцінна пляжна віла з краєвидом, з водою поблизько до віли. Тобто там вже все, як туристи звикли бачити на картинках, на всіх фотографіях. Тобто там все вже традиційно і звично. Декілька в нас є їх категорій, в залежності від того, де вони розташовані. Є звичайна пляжна вілла, вона дивиться на пляж, який не дуже, не самий такий гарний, проте також нічого поганого в ньому нема, але в нас є інша сторона острова. Зараз я тут покажу на цій фотографії ліворуч. Там, де є пляж ліворуч, там будуть розташовані в нас гарден бангало, пляжні бангало, і тоді далі до іншого кінця острову, там вже будуть пляжні віли і опляжні віли. Але якщо ми подивимося праворуч, то тут в нас вже буде трошки гарніший пляж, трошки гарніша захід воду, м'якший пісочок, і по ту сторону від пірсу, від причалу, там вже у нас буде взагалі дуже гарна лагуна. То ці категорії називаються преміум. Тобто трошки більша ціна, але також трошки гарна пропозиція. Це все по-чесному у нас. Так виглядають ці наші хатки-мазанки. Не знаю, мені подобається. Тому я... Але всі, коли приїжджають, кажуть, що так, відрізняється, не те, що очікуєш. Проте всередині і зовні дуже така затишна і цікава вілла або бангало. Невеличка. Так вони виглядають. Навіть тут можна побачити оцей такий архітектурний стиль з цими критими пальмовим листям дахом і також зі цими стінами, але дуже затишно. Чому мені? Взагалі-то, коли подивитися на ціну, то я розумію, що ідеальна кімната. Ну і так вже для того, щоб порівняти, можна побачити, як виглядає пляжні вілли. Вже вілли, вже не бангало. Тобто тут все більше, тут все з дерева, тут вже є вихід до води і все, як традиційно полюбляють наші туристи. Так виглядають пляжні віли в зоні О-резорту 12+, пам'ятаємо. І є окремо джакузі. Різниця лише, що там є джакузі, джакузі обіч віла, а звичайні обіч віли без джакузі. Ну, тут назва говорить сама за себе. Дуже цікаві такі традиційні мальдивські номери віли. Надводні, як я вже казала, вони в зоні Санго, тобто 18+, і вони біля цієї нашої коси. І також в нас є декілька номерів, які дуже приватні, вони всередині острова, проте вони закриті від усіх, і вони з приватними басейнами. Для туристів, для гостей цих віл в нас на пляжі є особисті кабани, там вони можуть провести час, у них там будуть шезлонги, якесь відокремлене місце для них буде. Проте ці віли, вони не розташовані безпосередньо на першій лінії, тобто вони дуже приватні. Спочатку, багато років тому, вони задумувалися як султанські вілли. Тобто це наш власник, він будував щось собі і вирішив
щось таке побудувати для наших туристів, але зараз часи зплинають, султанські віли, це вже не звучить якось цікаво для наших туристів, ми їх трошки змінили, вони також дуже затишні, велика територія, проте є приватний басейн, і для тих, хто хоче, не хоче бачити інших туристів, будь ласка, то ідеальна категорія. Окремо про ресторани. Тут в нас їх дуже багато. В нас є і бари, і ресторани, а у кожному резорті є свій ресторан-буфет, то основний. Також в нас є декілька ресторанів а-ля карт для тих, хто втомився від буфетної їжі. І також в нас дуже багато барів. Якщо хтось хоче, можна навіть спробувати. То називається бар-серфінг, коли по одному два коктейлі або бокалу вина пробувати куштувати, вибачаюсь, в кожному барі. І взагалі то потім туристи кажуть, що не пам'ятають, як добралися до своєї віли. Не знаю, правда це або брехня, проте таке можливо. Бо в нас цих барів також забагато, кожен з барів має якусь свою фішку, тобто один бар спеціалізується на віскі, другий спеціалізується на джині. Проте там будуть також інші напої, але ми зробили так, щоб було більш цікаво, тобто для тих, хто що полюбляє. І якщо це, кажімо, бар, який спеціалізується на віскі, то там буде їх дуже багато видів його. Віскі. Але якщо то інший бар, то також буде, але не така велика лінійка. Тобто все для наших туристів, щоб вони не сумували. Кожен резорт також має свій окремий басейн, проте він буде також поділений по віку. Тобто, якщо це сангу, то лише 18+, якщо о, то лише 12+. Тут є невеличкий опис наших барів, проте я не буду зараз на цьому зупинятися, бо це займе дуже багато часу. І, звичайно, в нас тут є два спа, тому що територія готелю велика, надводний спа також, як Міру я розповідала, і спа всередині острову. Тобто кому що подобається, хто хоче над водою з плескітом океану, зі звуком, хто хоче навпаки дуже затишно в серці острову. Для всіх є така можливість. І також у нас тут дуже великий, більше ніж в Міру, дуже великий гольф-клуб, і можна взяти уроки, тут навчають, тут проводять якісь і цікаві семінари, можна пограти з іншими туристами, і це така дуже популярна тут штука. І з приводу ще спортивних цікавинок, у нас тут нещодавно був побудований тенісний корт для падел-тенісу. Тобто в нас є традиційний теніс і падел-теніс тут. Ну, звичайно, дайвінг, як це на Мальдівах, і без дайвінгу, до речі, тут в нас є в Кореду. Всі ми сподіваємося, що нікому не знадобиться. В нас тут є гіперболічна камера, якщо... Звичайно, щось може трапитися, є можливість надати допомогу швидко. Всі ми знаємо, що якщо щось трапляється пов'язано з тиском під водою, то потрібно надати допомогу як найшвидше. Тобто в нас є така можливість тут, не так багато тих камер на Мальдівах, і одна з них безпосередньо у Кореду, і тут навіть в нас найбільший дайвінг-центр, один з найбільших. Ну, всі можливі види спорту, тут не буду зупинятися, тому що, я гадаю, у вас вже є уявлення, що можна робити на Мальдівах і як. Тут в нас є все, що можна уявити. І також всі види екскурсій, тобто це дуже рідко можна побачити щось, чого немає у інших. У нас дуже гарний тут тренажерний зал, він з
гарним краєвидом, звичайно, на лагуну. Він двоповерховий. На першому поверсі в нас лише порожні кімнати з дзеркалами, тому що нас там полюбляють або йогу проводити, або якісь танцювальні класи, або якісь тренування, які не потребують нічого, лише підлогу і все. І на другому поверсі це вже повністю облаштований тренажерний зал. Окремо про розважальну частину. Тут вона божевільна. Божевільна у дуже гарному сенсі, тому що взагалі-то, як я завжди кажу про себе, я можу прожити в Кореду 2 тижні, кожного дня бути шалено зайнята. І коли я буду виїжджати, я все ж буду мати з собою список того, що я ще не встигла зробити. Так багато тут всього. А для туристів, які такі непостющі, то може, які хочуть розслабитися, то може не дуже гарна ідея їхати в Кореду, тому що навіть можна взяти з собою книжку і ніколи до неї не торкнутися, тому що буде багато цього всього іншого, чого можна поробити там. Але для туристів, які прагнуть якогось такого активного відпочинку, але все ж на Мальдівах, то буде ідеальний варіант, тому що ці дискотеки, ці білі вечірки, коли всі туристи приходять одягнуті у щось біле, або в нас є дуже гарні вечори живої музики, а це завжди дуже драйвово. А може перша година все ще сидять з коктейлями, але не більш ніж за годину всі вже танцюють, всі вже щось роблять, всі вже там хтось у більярд грає, хтось. Тобто зазвичай після вечері, після ресторану тут дуже таке активне нічне вечірнє життя. Також це гарно за рахунок того, що ресторани, основний басейн, він розташований трошки подалі від віл, і це не заважає нікому. Тобто навіть якщо в нас є ці божевільні дискотеки до першої, до другої ночі, ті туристи, котрі хочуть танцювати, будь ласка, вони там собі розважаються, їх багато, але інші, ті, хто хочуть тиші і спокою, вони і не чують дискотеку. Тобто це так воно і є, і це також дуже гарно для всіх, тому що інколи ми маємо туристів, які не знають, чого вони хочуть. Тобто вони можуть поїхати в Кореду і там же на місці розібратися. Окремо про дитячий клуб. Він тут великий. Він тут дуже-дуже різноманітний з активностями. І також, що може бути найцікавіше, дитину від 3 років і більше, можна сюди вранці привезти і увечері забрати. І все. І з дитиною тут пограються, накормлять, спати положать, пограються ще раз. Тобто дитина буде доглянута. Це 100%. А батьки тим часом можуть або на пляжі з книжкою, або екскурсія, або дайвінг, або все, що завгодно. Тобто тут це також, це безкоштовно. Від 3 років і старше. Якщо дитина молодша за 3, то лише з батьками, або можна найняти няню, це буде вже за додаткову платню, бо менш ніж 3 рочки, то це потрібно дуже багато уваги. Але там взагалі ці діти, вони не хочуть покидати той майданчик. Він не лише відкрита зона, тобто в нас є і закрита, є окрема кімната з кондиціонером, дуже багатий, дуже насичений, багато всього, дуже насичений іграми різними, тобто там дітям дуже цікаво, і він великий. Ну, окремо про сувенірні магазини розповідати не буду, тому що їх тут також багато, і це таке, що є усюди. Весільні церемонії також є, вони тут досі часто трапляються. Також різні пакети, в залежності від того, що хочуть туристи, можна лише на косі, або у павільйоні, або деінде, або навіть поїхати кудись на яхті, тобто все це можливо.
Так, добре. Про Кореду я вважаю, що я... Так, наступний курорт Інахура. Це наш другий з нещодавно побудованих. Він дуже, ну я взагалі-то кажу, що він дуже такий маленький і простий, і він підійде тим туристам, котрі їдуть на Мальдіви першого разу, наприклад, або тим, хто вже був багато разів. І взагалі-то хочуть лише спокійного, такого простого відпочинку. Він не нудний у тому сенсі, що не можна сказати, що там можна нудьгувати зранку до вечора, ні. Але він може таким здатися. Інахура, він розташований також в Лавіані, він неподалеко від Кореду. Також гідролітак, також 45 хвилин. Але він настільки маленький, настільки затишний, що у цьому готелі можна стояти посеред острова, зіратися навколо і бачити лише океан. Тут в нас є лише дві категорії. Так, тут я розповіла. У нас є лише дві категорії номерів. Давайте на карті покажу. Тобто, той берег, котрий ближче до нас, то з захід, і протилежний. Тобто в нас два види бангало, лише пляжні. Sunrise Beach Bungalow і Sunset Beach Bungalow. Всередині вони абсолютно однакові. Чим він такий цікавий? Тобто в нас його дуже легко продавати, його дуже легко зрозуміти. Тобто немає порівняння як з Кореду, 14-15 категорій, тут лише дві. Один ресторан, два типи харчування, фулборд і all-inclusive. Немає свого домашнього рифу, але він розташований поблизу до найбільшого рифу на Мальдівах. Тобто ми возимо на човнику туди туристів безкоштовно, але з гідом, що також більш цікаво. І в нас є такий невеличкий острів на цій фотографії, дуже гарно його можна побачити на передньому плані. Острів Лобі. Тобто там ми можемо влаштовувати якісь приватні вечері, або покази фільмів, або барбекю, або вечірки, або одного разу у нас його брали повністю на фітнес-кемпінг. Тобто то було з Угорщини, приїжджав дуже відомий тренер зі своєю групою, зі своїми клієнтами. Вони викупали півострова. Віл, і також цей маленький. Тобто вони тренувалися, щось там, якусь свою програму робили, це було дуже цікаво, десь півтора року тому, і зараз вони планують знову приїхати, тому що їм дуже сподобалось. Цей острів також, резорт, можна взяти, викупити повністю, він не такий вже великий, 78, так, бунгало. Вони дуже просторі, а всередині легко 2 плюс 2 розміщується, можна навіть 2 плюс 3. Ви можете побачити тут на фотографії, то там взагалі-то можна хороводи водити, тому що в порівнянні з іншими бангало і вілами на Мальдивах тут є де розгорнутися. Але нічого занадто. Тобто ми його спочатку планували як тризірковий, але трошки перестаралися. Він в нас вийшов гарніший, ніж три зірки, але ми не підіймали ціни. Тобто ми як планували тризіркові ціни, так ми і залишили. Тобто він найдешевший з усіх. Проте не найгірший. Я його також полюбляю за тишу, тому що там дуже можна почути, мабуть, лише якихось пташок, але десь там вдалечінькі. Тобто там дуже затишно, дуже спокійно і легко.
Ще раз наголошую, як виглядають віли. У нас є дві з дверю посередини, тобто інтерконект, лише дві. Вони в нас продаються як сімейні, і всі інші або Sunrise, або Sunset. Так? Один ресторан, один басейн, два бари. Проте дуже затишні, дуже гарні коктейлі, вони роблять свій джин навіть, свій віскі. Тобто є що скуштувати, є що там робити. Він також дуже популярний для дайверів, тому що там поруч, як я вже казала, це найбільший риф на Мальдивах. І також дуже багато активностей в плані спа і спорту. У нас є мультикорт. Спа то взагалі то як усюди, снорклінг і дайвінг, і всі водні види спорту, які також можна собі уявити. Тобто він такий для тих, хто хоче лише пляжного відпочинку, дуже спокійного, не заморочувати собі голову всілякими, туди можна, туди не можна, котрі ресторани, котрі бари, тобто тут взагалі-то вибір невеликий, то і життя стає легше, коли не потрібно нічого вирішувати. Тобто тут все вже є, і воно дуже було популярно спочатку для країн Східної Європи, і зараз у нас також багато італійців і туристів зі Східної Європи, і також з Германії. Тобто не всі країни тут полюбляють відпочивати, тому що не всі можуть зрозуміти цей концепт легкого відпочинку, дуже простого, проте якісного. Ось так вкратці про цей готель, простий і звичайний, скажімо так, як це можливо на Мальдивах. Я вибачаюсь, Надія, лише одне додам зараз тут. Якщо подивитися на горизонт, це така цікавинка, тому що цей готель розташований на окраїні Лавіані Атолу, і якщо дивитися до горизонту, тобто від Інахури до Індонезії, не буде нічого, окрім океану. Тобто ті туристи, які у нас мешкають в Sunrise Beach Bungalow, вони можуть уявити, що можуть побачити Індонезію, тому що там, окрім океану, нічого не буде перешкоджувати. Така маленька цікавинка. Також нагадую, що запис цього ефіру ви знайдете в нашому YouTube-каналі. Там є і попередні наші відео, які ми знімали вже із пані Анною, і там є відео по напрямкам. Загляньте туди на наш YouTube-канал, дуже багато вже гарного матеріалу. І всім дякую за участь. Якщо залишаються питання, будь ласка, задавайте їх вже в коментарях. Дякую.